Добрий день, мої підписчики. Сьогодні директор дискотеки в місті Зіночко із сім'єю. Вітаю вас усіх із Пасхою. Бажаю вам міцного здоров'ячка. Бажаю вам людського щастя. А саме головне, щоб ви завжди були спокійні, не хвилювались ні за що. І це для вас. Один. Приготовив для своїх друзів і для себе такий гарний м'ясний. Букет, так. Тут у нас наш плов. І далі ми вам покажемо наш гарний шашлик.